Валентина живе за адресою генерала Карпенка, будинок 12А. За мешканцями цього дому закріплений контейнер заглибленого типу, куди люди виносять сміття. Валентина каже, в інших містах України зустрічала подібні контейнери для сміття. У Миколаєві бачить це вперше. Це буде намного удобніше, во-первых. Це буде набагато зручніше. По-перше, що сміття знаходиться під землею і може не розноситися вітром або тваринами. І для прибиральників це буде зручніше. Світлана проживає в будинку 12В по вулиці генерала Карпенка. Біля нього більше року тому встановили два подібних контейнери для сміття. Жінка говорить, цими контейнерами ніхто не користується. Як говорили, розрили, сказали, типу, приберуть ось ці металеві ящики. Якось так сказали, так воно і залишилось, нічого не змінилося. Голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук говорить, від сьогодні почав працювати сміттєвоз, який призначений для вивезення сміття із контейнерів заглибленого типу. Ті контейнери, які встановили раніше, були зачиненими. Вартість одного контейнера коливається від 80 до 100 тисяч гривень. Я вважаю, що вони повинні прийти повністю на зміну тих контейнерів, які сьогодні використовуються у нас в місті. Перш за все, це викликано тими умовами, що ми знаходимося в степовій зоні. У нас дуже вітряно і, відповідно, сміття, яке у нас сьогодні, це пакети, папір. Вони, на жаль, досить легкі і тому розлітаються по всьому мікрорайону. Тому для того, щоб прибрати зайве сміття, яке у нас накопичується на території міста, було прийнято таке рішення і експериментально на території Заводського району було встановлено ряд контейнерів заглибленого типу, які дають можливість повністю приховати питання накопичення сміття і, відповідно, більш-менш цивілізовано зробити його вивезення. Такі контейнери призначені для побутового сміття, які здатні вміщувати до 5 кубометрів. Сміття вивозитимуть надалі до сміттєзвалища, які знаходяться у Миколаївському районі. Віктор Дмитрук розповідає про процес транспортування сміття з контейнера до спеціального сміттєвоза. Внутрі знаходиться ємкость, яка герметично погружена в землю. В неї опускається пакет, мусорний мішок, який внизу зав'язується. Потім він піднімається разом з куполом, розв'язується мішок, випускається, зав'язується і знову ставиться внутрі. Місто купило близько, здається, 3 тижнів тому саме такий сміттєвоз, спеціалізований для використання і роботи його з заглибленими контейнерами. При тому він має ще й заднє завантаження, тому він універсальний. За словами голови адміністрації Заводського району Віктора Дмитрука, на сьогодні 16 контейнерів заглибленого типу готові до прийому сміття. На території району вивозом звідти сміття займатиметься Миколаївкомунтранс. Олександр Гресь, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.